Дивіться, виглядає воно ось таким чином: potato chipper. Це нарізання для нарізання картоплі, для нарізання будь-чого. Ось така металічна штукенція. Дивіться, до неї у нас іде дві насадки, тобто це великі кубики, маленькі кубики, які вам потрібно. Якщо ви там ріжете картопельку, я нарізаю ось цю. Якщо різати в салат, якісь там, ну, яйце чи буряк, чи ще щось, то можна маленькі використовувати. Дуже просто міняється, дивіться. Тобто ви ж можете зняти для того, щоб його помити просто. Вставляється ось таким чином. Вставляємо, фіксуємо це діло, все. Тобто він нікуди не дівається. Далі. Ось таким чином це все працює. Вона металічна, тобто її можна просто дуже мити. Також ви можете поміняти ось це. Тобто для великої насадки у нас великі кубики, для маленької насадки у нас маленькі кубики. Також дуже просто це все діло міняти, тобто ви дістали, помили, все. Економить вас час, хто готує, то оцінить цю штукенцію нереально. Тому що сам я, ну, не сказати, що часто готую, але картопельку нарізаю, тому цю штуку хочу собі придбати. Поклав, натисну. Це як конвейер на заводі, тобто можна когось попросити, щоб вам накидував сюди картоплю, а ви просто таким чином це все діло робили. Кому цікаво, за посиланням у нас в описі, приходьте на наш сайт, найдешевша ціна в Україні. Ну, дешевше ви просто не знайдете, а якщо ви знайдете дешевше, обов'язково пишіть нам, кидайте посилання, і ми зробимо ще дешевше. Ну, тому що, я просто дешевше в Україні ніде не бачив, ніж у нас. Переходьте, замовляйте, запитання в коментарях свої залишайте, оцінюйте наші відео, на сайті у нас багато цікавого, корисного і недорогого товару.